Паралелі між Голокостом і злочинами росіян в Україні провів президент Польщі Анджей Дуда. В Освенцимі він долучився до меморіальних заходів на честь Дня пам'яті жертв Голокосту. За традицією, між двома колишніми таборами Аушвіц і Біркенау влаштували марш живих. Лише тут нацисти знищили від 1 до 1,5 мільйона євреїв. Цьогоріч, окрім очевидців Голокосту, участь у ході взяли і біженці з України. Люди пройшли 3 кілометри від одного табору смерті до іншого повз руїни газових камер. Під час свого виступу Анджей Дуда заявив, геноцид проти євреїв стався через ненависть, яку нацисти вживлювали німецькому народові. Тепер таку ж ненависть до українців прищеплюють і росіянам. Це добре видно з розмов російських солдатів зі своїми родичами. У 45-му радянська армія звільнила Аушвіц, а нині російська армія бомбить Бабин Яр, нагадав Дуда. Кожен, хто вбиває, повинен понести за це відповідальність, а кожен народ має право на існування, як єврейський, так і український, наголосив президент Польщі. Важко повірити, що після всього, що пережив єврейський народ та інші народи під час Другої світової війни, поляки, роми, сінті, а також росіяни, хтось може себе так поводити. Нині, після того, як багато російських лідерів виголошували тут промови, сповнені гордістю за те, що Червона армія звільнила концтабір Аушвіц, вони насмілилися бомбити Бабин Яр, місце, де страчували українських євреїв у Другу світову, де спочивають десятки тисяч убієнних. Саме на те місце впало російські бомби. Як таке можливо? То, що тоді відбувалося, це таке велике горе. І зараз, на жаль, наша країна переживає дещо схожу ситуацію і просто хочеться підтримати.